На новину про підписання формули Штайнмайера відреагували і світові політики. Так, Євросоюз позитивно оцінює домовленості, досягнуті у Мінську 1 жовтня. Про це заявила речниця Єврокомісії Майя Косьянчич. У Брюсселі сподіваються, що цей крок призведе до повного виконання Мінських угод усіма сторонами. Підтримали підписання формули Штайнмайера і у Німеччині. Канцлер Ангела Меркель назвала це прогресом і додала, що нарешті з'явилися передумови для саміту у нормандському форматі. Що стосується України, то ми досягли певного прогресу, але ще потрібно зробити деякі кроки. Наразі ще зарано говорити про зняття санкцій з Росії, але є передумови для зустрічі на рівні глав держав та урядів. Усі сторони це підтвердили. Вона відбудеться в Парижі. Нині ми хочемо визначитися з датою її проведення.